Давня легенда каже, що боги подарували людям сонячних для того, щоб тепло і світло ніколи їх не покидали. Нам, європейцям, цю культуру на початку 16 століття привезли іспанці. Хоча відомою вона була ще 3000 років тому у Північній Америці. Колись соняшник вважався суто декоративною рослиною, і лише ближче до 19 століття цю рослину почали культивувати. Сьогодні олія з неї найпоширеніша у світі, а Україна – провідний світовий експортер соняшникової олії. Постачає її в 64 країни, а також посідає одне з перших місць у світі з вирощування соняшника, який широко використовується в багатьох галузях. Проте на Закарпатті ця культура не надто поширена. Причина, очевидно, в тому, що соняшник дуже виснажує ґрунт, і щоб відновитися, землі знадобиться не менше 7 років. А тому безкраї жовті поля так впадають в очі і ваблять всіх, хто їде повз них. Насправді тут дуже атмосферно, круто і тепло не тільки від цього сонечка, а від всіх цих сонечок, що тут ростуть поруч. Невдовзі ці яскраві квіти почнуть відцвітати, а тому, хто ще не встиг насолодитися їхнім квітом, поспішайте. Знайти поля не складно. Їдучи трасою Київ-Чоп в бік Ужгорода між селами Ракошино та Зняцево, їх неможливо не помітити. Ну і звісно ж, така краса не тільки милує око усім, хто проїжджає повз поле, а є чудовою, яскравою, сонячною фотозоною для усіх любителів селфі.